Київське «Динамо» та Сімферопольська «Таврія» зустрілися вчора на НСК «Олімпійському». Цей матч мав би пройти у Криму, однак його перенесли до Києва. Потім з'ясувалося, що і в столиці гра може не відбутися. Злі язики говорили, що сімферопольці взагалі відмовляться від участі у першості. Але «Таврія» таки вийшла на поле і не дала зірватися національному чемпіонату. Сімферопольська команда своєю позицією заявила – Крим – це Україна. «Динамо» Київ – багаторазовий чемпіон України, «Таврія» – перший в історії вітчизняного футболу. Однак довгоочікуваний двобій принципових суперників був під загрозою зриву. Через політичну ситуацію в Криму кримчани не могли зіграти з киянами у Сімферополі. З цієї ж причини не гарантували свого приїзду до Києва. «В п'ятницю в обід мені позвонили, сказали, що не граємо. Через два часи позвонили і сказали, що граємо. До цього ми договорилися, в КА «Полтава» ми вже повинні були грати гру. Воскресіння. Втілювати план «Б» Блохіну не довелося. Керівництво «Динамо» всі витрати з перебування гостей у Києві взяли на себе. Кияни надали «Таврії» свій транспорт і тренувальну базу. Упродовж кількох, мабуть, там 20-30 хвилин був знайдений чартер. Було проплачено все, що потрібно. Чартер полетів в Анталію, де передматчевий збір проводила «Таврія». Забрав наших суперників, привіз в Київ. Попри хуртовину, на Олімпійському зібралося 13 тисяч глядачів. На матч зуміли дістатися і фанати з Криму. Під час поєдинку вболівальники підтримували обидві команди на знак миру і дружби. «Ми в Криму вже на місяць не були, сьогодні більше. Тому благодарні болельщикам, які сьогодні приїхали, підтримати команду в Київ. За підтримку, спасибо». Однак на футбольному полі миром не розійшлися. Сильнішим було «Динамо». Рахунок 2-1. «А, звісно, тяжело, коли... Мы не ожидали такие политические события. Но я не могу сказать, что у нас были плохие условия за работу. Это не извинение за сегодняшнюю игру. Потому что мы готовились в предельную Турцию, как все команды, при хороших условиях». Футболісти «Таврії» залишали стадіон невеселими, бо не знали, коли дістануться Сімферополя. На момент завершення матчу кримський аеропорт літаки з Києва не приймав. Команда планувала виїхати зі столиці потягом. Однак футболісти та тренери обох команд кажуть, головне завдання виконали. У непрості часи подарували людям справжні спортивні емоції. «І футбол, він об'єднує людей, як би ми не хотіли». Сергій Ружицький, Сергій Єрьовенко, новини, телеканал «Інтер». Як ми щойно дізналися, футболісти і тренерський штаб «Таврії» досі у Києві. Коли і чим зможуть дістатися Сімферополя, наразі не знають. Згідно з календарем чемпіонату, наступні два поєдинки «Таврія» зіграє в Одесі та Запоріжжі, відповідно проти «Чорноморця» та «Металурга».